Добрий день! З вами знову лікар Ілліщук, і ми продовжуємо тему впливу суджок лікування на людський організм. Ми зараз якраз такий сезон, що пішли гострі вірусні інфекції. Вони є різноманітні. Маємо той проклятий коронавірус, ну і йдуть маса різних інших. Грип, тип А, Б, парагрипи, інші вірусні інфекції. Вони є дуже древні, вони давно існують на планеті Земля. Наші тут не було, вони вже існували. Нас не буде і вони будуть існувати. Ми з ними мусимо співіснувати, ну і старатися співіснувати комфортно, щоб вони вам не дуже допікали. Отже, вірусні інфекції. Як правило, вони передаються краплинно шляхом. Від людини до людини. Чи може бути в пилюці, може бути в тваринах, в пташках. Постійно циркулює. Чому оці сезонні вірусні? Зміна пори року, зміна кліматичних умов, і наша імунна система міняється, перестроюється. А коли організм перестроїться, він частково слабне, і імунна система не так якісно реагує на проблему, на тих вірусів. І вони встигають нам, як кажуть, допікати, приводити до неприємних відчуттів. Візьмемо банальні вірусні інфекції, не грип, який важкий, середню вірусну інфекцію, яка визиває, попадаючи в нас на слизову носа, рота, очей, попадає в організм. Якщо вона попала на слизову носа, вона починає там інтенсивно розмножуватися. Один тип вірусів. І тут же з'являються катаральні явища. Ой, кажуть, зажило ніс, починають чихати, кашляти, першить в горлі, піднімається температура, не дуже високі цифри. Ми обично п'ємо чаї і на тому все кінчається. Бувають інфекції більш зловредні. Вони, навіть не викликаючи катаральних явищ, інтенсивно проникають через слизову людський організм. Як правило, скачок температури високої, сильна загальна інтоксикація, болі в м'язах, головний біль. І після того, через 2-3 дні, тільки розвиваються катаральні явища. Ніс набухає, тече з носа, в горлі першить, сухий кашель, царапає за грудиною. Оце вже розвиваються катаральні явища. Загальні рекомендації, всі, що дає медицина, все ми це використовуємо. П'ємо багато рідини, туалет верхніх дихальних шляхів і все, що назначив лікар. Крім того, ви можете використовувати методику впливу суджок. Знову я піднімаю свій замурзаний палець. Ніс, бачите, ніс. Оскільки в нас інфекція попадає все-таки через носоглотку, через ніс, попадає задня стінка гортані, трахея, бронхи, іде далі. І коли ви заложили ніс, ми, як правило, що? Дуже переживаємо, починаємо капати каплями різноманітними. Я не хочу називати, щоб не робити чи реклами, чи антиреклами. Просто капельки до носа. Слизова легше дихає. Вони чому? Тому що судинки звузилися в носі, слизова зменшується об'ємі, і ми легше дихаємо. Якщо ними користуватися досить часто, виникає привикання, і деякі люди сидять місяцями, а то й довго на цих каплях. Перестають капати, знов слизова набухає. Тобто ми нанесли інформацію, як я говорив, пам'ятаєте про фантомні болі? Це теж лишився фантомний вплив. І організм постійно вимагає цього допінгу, щоб зняти набряк, щоб судини звузилися. Ви можете бути не дуже залежним від цих капель. Знову ж, носик помасажували, відчули, що легше дихати. Знову ж, опять же, нагадую, зернятко поставили, приклеїли, ходите і масажуєте. Якщо рука у вас на виду, ви те саме робите на пальчику ноги. Якщо довго тим користуватися, то система трошки виснажується. Тоді ви повертаєте пальчик отак. Я трошки заскочу наперед, бо я то планував пізніше дати. Це називається мавпича схема. Ми все одно несемо інформацію від мавп. Знаєте, в мавпи велика щелепа. Так? Оце буде верхня щелепа, це нижня щелепа. Тут мозгів трошки мало, тут очка, а тут посередині великий ніс. Мавп, бачите, носи такі широкі. Ви можете, якщо тут уже виснажилося і реакція така неінтенсивна, можете використати мавпичу схему.
Як правило, ці місця, там де ніс буде досить болючий, помасажували, знову ж по носику. Нагадую, що в нас права пазуха, ліва пазуха гайморові. Знову ж нагадую, носик зліва, справа від носика, чуть-чуть в сторону, на те болючі місця. Якщо гайморові пазухи втягнуті, вони будуть болючі. Тоді ви ставите зернятко не тільки на носик, а й збоку від носика, щоб пазухи теж реагували. Йде рефлекторний вплив. Судинки чуточку звужуються, може потекти після того з носа, не лякатися. Організм захищається, виділяє слиз. В слизі є антитіла, які воюють з цими вірусами. Ну, я вам нагадую, тут є людська схема, це так звана мавпяча схема. Ви собі допомогли. Ніс легше дихає, ви менше капельок використовуєте. От. Ну, буває так, що інфекція пішла далі, попадає в горлишко, гортань. Оце складочка, це у нас щелепа, а тут вже пішло задня стіночка гортані, тут мігдалини, трахея пішла, тут трахея в сторону бронхи і легень. Знову нагадую, хоч ми вже цю тему обговорювали, все одно це вірусні інфекції. Знову ж знайшли болюче місце, помасажували, зернятко приклеїли, ходите його масажуєте. Таким чином, ви впливаєте на тонус судин. Крім того, ну я так думаю, як європейський доктор, йде стимуляція, власне, виробітки певних анальгезуючих речовин, типу ендоморфінів, і, очевидно, якісь протизапальні речі теж виробляються. Які б ми не брали, є так зване поняття нестероїдні протизапальні. Це починається від саліцилової кислоти, ацетилсаліцилу, анальгін, парацетамол, індометацин, метіндол – це все нестероїдні протизапальні. Їх механізм дії, вони тормозять виділення медіаторів запалення. Ми частково можемо, впливаючи методикою Суджок, теж притормозити виділення медіаторів запалення, які визивають набряк, почервоніння, підйом температури і порушення функцій. Так от, знову нагадаємо, що зернятка, ви їх масажуєте. Крім того, це живі істоти. Тепло, волого, вони починають проростати і опромінюють цю зону. Ну, я нагадаю, в інфрачервоному спектрі. Це була лазеротерапія в інфрачервоному спектрі. Таким чином ви впливаєте. Позитивно. Крім того, коли у вас є катаральні явища, є люди, яких слизова дуже бурно реагує, і ця негативна інформація з ротової порожнини може попасти в вухо. Яким чином? У нас є внутрішнє вухо, воно відкривається в ротову порожнину, там є труба. Це для вирівнювання тиску в вусі, щоб вухо не закладало. Ну і там інші ж варіанти. І от коли ця труба всередині слизова, вона має слизу, набухає, починається пониження слуху, шум в вусі, навіть може бути біль. Ну, ми знаємо, носик, от наш ніс, повертає вухо. Логічно, збоку буде вушко. І от коли вам чуєте, що закладає вухо, і якийсь біль, ви знову берете такий щуп мотивований, і тут, де орієнтировочно вухо, починаєте нащупувати болючі місця. Знайшли, добре помасажували, приклеїли зернятко, ходите, масажуєте. Крім того, вище може вплинути ще методом 2 точок. Отут у нас висок трошки є, тут можна вплинути, на вухо також. І от кінець щелепи, тут у нас є лінія, тут і отут. Тобто це буде лікування вуха методом 3 точок. Саме вухо, вище і нижче. Приклеїли зернички, масажуєте. Як правило, набряк менше є в цій трубі. Починається відток кращий, слизова зменшується трошки в об'ємі і, відповідно, ми маємо позитивний результат. Знову ж нагадую, вплинувши на вухо, яке вас турбує, було б добре вплинути на вухо, яке не турбує. Тому що наші вуха – це парний орган. Вони між собою спілкуються. Бажано вплинути на вухо, яке вас не турбує. От. Це якщо у вас проблема закінчилася на голові, ніс, пазухи, далі не пішло. Але якщо воно пішло далі, і у вас є царапає за грудиною, кашель, сухий, подразнюючий, ви
все, що назначив лікар вам сімейний, виконуєте, плюс допомагаєте собі, знову ж, впливаючи на грудну клітку. Нагадую ще раз, просто щупом намацуєте болючі місця. Якщо ви їх добре помасажуєте, ви відчуєте, що у вас там, де трахея, якісь йдуть зміни. Нагадаю, це може бути тепло, може бути легкий вітерець. В будь-якому випадку це буде позитивні відчуття. В сторону йдуть бронхи. Так само берете, нащупуєте болючі місця. Нащупали з того боку. Щупаємо. От. Значить, тут ставите два зернятка, як я говорив на минулому занятті. Одне тут, друге на складочку. І тут, з того боку, теж по два. Тупими кінцями до середини. На лейкопластир наклали, приклеїли. Ходите і їх масажуєте. Як правило, та зона, яка подразнюється, будуть йти процеси. З одної сторони, може піти виділення слизі, вам легше пішло відкашлювання. Зменшується больовий синдром, вас менше допікає, ви менше тривожитесь. Ви менше починаєте бігати в аптеку і брати велику кількість медикаментів. Перебирають одні таблеточки, мікстурки, не допомагає, панікують люди. Якщо ви вживаєте мікстурку і допомагаєте своїм методом цієї суджоківської терапії, воно, як правило, йде все краще. Віруси бувають не тільки, як кажуть, що впливають на верхні дихальні шляхи, вони можуть впливати і на систему травлення. Є так звана ентеровірусна інфекція, яка може визивати високу температуру, болі в животі і навіть діарею. І якщо ви точно впевнені, що ви не їли ніяких консервованих продуктів, м'ясо особливо, чи якусь сумнівну їжу в гостях, де ви могли отравитися, то є ймовірність, що це є так звана ентеровірусна інфекція. Вона також попадає до нас через ніс, через рот, від людини до людини, від тварини до людини. Я вам ще також скажу. Маса мікробів і вірусів живуть в нас в тілі тихенько. Вони нас не чіпають. Вони харчуються продуктами виділення нашого організму. На шкірі, на слизовій. Якщо у нас імунна система дала збій, тоді вони йдуть в атаку і визивають в нас неприємності. Отже, маємо проблему з ентеровірусною інфекцією. Болі, живіт бурчить, легка діарея, висока температура. Знову ж, спочатку ви звертаєтесь до сімейного лікаря. Якщо він у вас не знайшов ніяких інших проблем, навіть зробили деякі обстеження, і у вас немає там ні дизентерійної палички, ні інших, значить це є ентеровірусна, і ви вживаєте адсорбенти, посилене пиття, знову ж можете вплинути на свій організм методом суджока, лікування. Нагадую, що кишечник в нас отут починається товстий, отак іде, він такі має такі спіралічки, отак, буквою П, і дирає от сюди під статеву систему. Я вже говорив, але повторюся, кажуть, повторення – матір навчання. Вам треба притормозити рух кишечника, щоб ви дурно не бігали в туалет. Значить, тут ставите зернятка. Отак, тик, отаким от чином. Скільки там вийде. Це можуть бути звичайні яблучні, винограді. І знову ж, оскільки нам треба притормозити рух кишечника, то тупими кінцями ставимо сюди, а гострі вниз. Отак і отак. Сюди. Після чого наше отут посередині, там, де в нас пупок, це так звана базисна точечка, можете просто зернятку приліпити, і воно теж масажувати, давати буде позитивний результат. Отаким чином ви можете собі допомогти під час вірусних інфекцій. Ще раз наголошую, все, що назначив вам сімейний доктор, ви виконуєте. Але таким чином ви виграєте в часі. Хвороба буде проходити чуть-чуть веселіше, легше і менше вживати будете медикаментів. Дякую, до побачення. Підписуйтесь на наш канал, якщо подобається, посилайте лайки.